Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Співробітники Миколаївводоканалу розпочали відключати водопостачання боржникам. У Миколаєві відбувся брифінг виконуючої обов'язки директорки територіального управління Державного бюро розслідувань Вікторії Басалаєвої. Миколаївський спортсмен Олег Колодій виграв срібну медаль на чемпіонаті Європи зі стрибків у воду. Працівники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» почали механічно відключати від водопостачання боржників. Паралельно ведуться роботи з опломбування кранів на під'єднанні до будинку. Приватний сектор центрального району міста. Працівники водоканалу приїхали за адресою Привільна, 107. Господарів вдома немає або вони не відчинили. Робочі відкривають колодязь, проводять підготовчі роботи. Коротко розповідають, як будуть відмикати воду. Тут що, закрив кран, обрізав і все. Тут що? Закрив кран, обрізав трубу і заглушив її. Все. Зараз ми знаходимося на відключенні абонента за адресою вулиця Привільна, 107. Загальна заборгованість за даною адресою складає 2,5 тисячі гривень. Абонент з нами на контакт не пішов. Згідно нового діючого закону про житлово-комунальні послуги, абоненту за місяць було вручено попередження про заборгованість та необхідність сплати даного боргу. Адресу було обстежено, не виявлено запірної арматури у колодязі, тому зараз ви бачили грубе відрізання, так скажемо, коли частина труби просто відрізається, чіпується і встановлюються пломби. Перекривають воду двома способами – механічно, як зараз, і пломбуванням кранів. Їдемо до іншого боржника на Нікольську, 78. Заборгованість – 5 800 гривень. Будівля пустує. Тут, аби добратися до необхідної труби, працівникам комунального підприємства довелось чистити колодязь та викачувати з нього воду. Починають від'єднання. Тут труба пластикова, її на стику від'єднують, закупорюють та пломбують. Цікавимося в сусідів боржника, як вони ставляться до відключення. Абсолютно правильно. Пользуєшся – плати. Цілком правильно. Користуєшся – плати. Залізна логіка. І це дуже правильно. Тим паче, який дефіцит прісної води на нашій планеті. Окрім того, що воду треба економити. Взагалі економити прісну воду. А якщо ти її використовуєш, то плати за неї. За словами комерційного директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Дмитра Ганіченка, абоненти заборгували підприємству близько 100 мільйонів гривень. З моменту, коли закон про від'єднання боржників вступив в силу, у місті відключили понад 150 абонентів. Чоловік розповів, починаючи з якої суми та тривалості заборгованості можна залишитись без води. Звісно, є процедура. Звісно, є процедура. Ми витримуємо процедурне питання. Ми попереджуємо людину. Відмикаємо від 2000 гривень, якщо людина не платить понад півроку. У разі самовільного підключення опломбованих труб на боржника очікуватиме штраф від 1000 до 3000 гривень. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 11 діб мікрорайон Варварівка залишається відрізаним від газопостачання. Подачу блакитного палива мали відновити сьогодні, 8 серпня. Втім, цього не сталося. В ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Зінаїда Іванова говорить, раніше газопостачання припиняли максимум на добу. Цього разу затягнулось. Коли підключать, не кажуть. Дуже тяжко нам без газу. В кого малі діти, пенсіонери, як ви думаєте, обійтися без цього? Як можна нормально до цього ставитись, коли такі проблеми в домі? У мене зараз внучка з внуком живуть. Дітям треба і поїсти приготувати, і постирати, помитися. Ну як? Ніна Синкова говорить, навіть і не сподівалась, що відновлять газопостачання 8 серпня. Тільки зараз закінчують пломбувати. Лише зараз завершують пломбувати крани, а це по всій Варварівці, кожному індивідуально. А поки пройдуть, перевірка документів, усього. Ну, прилаштувались якось, плитки купили, топимо, хто на чому може, у кого скороварки.
Головний інженер ПАТ «Миколаївгаз» Олексій Рубський говорить, відповідно до пункту 7.17 правил безпеки систем газопостачання, пуск газу може здійснюватись лише за умови, що за всіма адресами мешканці забезпечили доступ до своїх газових приладів. Люди ще не дали доступу, навіть його відключити. Люди навіть ще не дали можливості його відключити до кінця. Зараз 4 тисяч, близько 200, я приблизно кажу кількість абонентів, дали відключити їх 3800 людей. Ще 400 осіб не надають доступу до свого житла, аби можна було виконати повторний пуск газу. Може, людям якось треба говорити, що я прийду завтра, будь ласка, вдома, чи оставте сусідям якісь ключі. Ну так теж ж не можна, з цих квартир, що не допустили, сидіти всьому населенню Варварівки без газу. Олексій Рубський каже, пустити газ готові лише за умови допуску до всіх домоволодінь. Наші люди там працюють постійно, мало того, їм... Наші люди там працюють постійно. Більш того, виходять у вихідні дні. В суботу виходили на роботу. Проте поки що така ситуація, що наші споживачі не всі дають доступ. Для того, щоб пускати газ, його треба спочатку перекривати, аби, не дай Бог, при запуску газу у домі не був відкритий жоден кран. Ви розумієте, що таке газ? Це вибухонебезпечна річ. ПАТ «Миколаївгаз» сьогодні повідомили листом про ситуацію адміністрацію центрального району та міську раду. Аби з жителями Варварівки провели роз'яснювальну роботу, сказав головний інженер підприємства Олексій Рубський. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині затримано працівника Нацполіції під час отримання 12 тисяч гривень хабара. Таке повідомлення розмістили на офіційному сайті Державного бюро розслідувань. За процесуальним керівництвом військової прокуратури, оперативним супровідом відділу внутрішньої безпеки Нацполіції нами затримано заступника начальника Інгульського відділу поліції. На сьогоднішній день вирішується питання про обрання мір запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, доказової бази достатньо. Нагадаємо, вчора, 7 серпня, правоохоронці затримали заступника начальника Інгульського відділу поліції. Його підозрюють у вимаганні 12 тисяч хабара у місцевого підприємця за непритягнення до адміністративної відповідальності. Гроші бізнесмен перевів на банківську карту. Заступника начальника Інгульського відділу поліції затримали у робочому кабінеті. При ньому виявили і картку з грошима. Під час затримання співпрацювали співробітники Державного бюро розслідувань, Нацполіції та прокуратури. За 7 місяців слідчі Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, працювали з 1971 провадженням та допомогли стягнути з правопорушників відшкодування збитків на 979 тисяч 13 гривень. Про це йшлося під час брифінгу виконуючої обов'язки директорки територіального управління Державного бюро розслідувань Вікторії Басалаєвої. В ході досудового розслідування вказаних кримінальних проваджень слідчим нашого територіального управління на цей час вдалося досягти наступних результатів. Закінчено досудове розслідування у 697 кримінальних провадженнях, в тому числі до суду з обвинувальним актом направлено 258 проваджень, 439 закрито. У 66 випадках досудове розслідування зупинено у зв'язку з оголошенням в розшук підозрюваного. Позитивну тенденцію має і застосування інституту угод у кримінальному провадженні. Нагадаємо, 27 листопада 2018 року територіальне управління Державного бюро розслідувань розпочало роботу в місті Миколаєві. Під юрисдикцію установи підпадають правопорушення, скоєні на території Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей. Сьогодні у виставковій залі Національної спілки художників України відкрилася виставка народного художника Михайла Озерного. А це село Нечаєно. Нечаєно лиман, там він підходить аж біля дороги майже, що на Одесу, туди далі. От тут якраз ми були там, сиділи на рибалці, Вітя Семернюк, я з хлопцями. І якраз пригнав фермер оці от корівки туди. Через те, звісно, їх то раз-два прийшлося зарисувати, зафотографувати навіть, а потім уже прийшов майстерні дописувати. Михайло Озерний свою виставку присвятив тому, що в січні 2019 року отримав звання «Народний художник». В експозиції 70 робіт, а це здебільшого пейзажі. Сумщина, Полтавщина, Миколаївщина – на полотнах різні регіони України, куди художник виїжджає на пленери, а етюди доробляє вже в майстерні. Якщо не взяв пензля в руки, то я втратив день.
кожний день я їду першим тролейбусом. Я завжди з народом їжу. Приїжджаю в майстерню. І от то, що зробив до обіду, то маєш. Кожного дня. Я вже це як хвороба. Михайло Озерний розповідає, приблизно половина робіт написані протягом 2018-2019 років. Ця експозиція – творчий звіт для отримання звання народного. Його персональні виставки відкриваються і в інших містах України. Роботи є в приватних колекціях та представлені в галереях. Ми Михайла Івановича пізнаємо в Києві, пізнаємо у Львові, пізнаємо в різних місцях, навіть не читаючи його фамілію, ага, оцей Михайло Іванович Озерний. В будь-якому залі, в будь-якому місці можна його впізнати, він має свою характерну живописну манеру. Дмитро Артим разом з автором робіт займався складанням експозиції. Говорить, кожне полотно відрізняється особливою колористикою. А сам Михайло Озерний хотів показати красу своєї країни. Натуралістичність пейзажів відзначають і гості виставки. Я люблю воду, яку, навіть не знаю, малює, це мало сказати, просто відтворює він її на полотні. Вона жива в нього, вона дихає, вона прохолодна, вона, ну, мені здається, що вона і західна. Дівчата кажуть, що я таке десь бачила, я таке десь бачила. От ми ходимо по виставковій залі, і кожна, знаєте, намічаєш собі картину, оцю картину я взяла, а я от ходжу, і ця подобається, і ця, тому що так, як пише він. Марія Савицька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївець Олег Колодій – срібний призер Чемпіонату Європи зі стрибків у воду. Про це повідомлено на офіційній сторінці Національного олімпійського комітету України у Фейсбуці. На змаганнях, що тривають у Києві, українець посів друге місце у індивідуальній дисципліні на метровому трампліні. Від суддів за свої виступи Олег Колодій отримав 381,50 балів. Вище оцінили найтитулованішого серед європейських стрибунів німця Патріка Хаудінга, який отримав майже 389 залікових балів. Бронзову медаль виграв італієць Лоренцо Марсалья. Олег Колодій пояснив, чого не вистачило для золотої медалі. Трішки якості стрибка другого на вході я розслабився, я посилено бризкав. І коефіцієнт у останньому стрибку надто низький коефіцієнт. Якщо у Патріка на 0,4, 3,2 на 0,6 виходить більше, у підсумку сума у нього більша. Спортсмен говорить, незважаючи на додаткову відповідальність перед рідними трибунами, виступив на гарному рівні. Я хочу сказати, що це перша моя медаль срібна на метровому трампліні. І є поки найвищим результатом. Я задоволений. Насправді вдома вкрай важко виступати. Це дуже велика відповідальність, тому що на тебе приходять дуже багато глядачів подивитись. І всі від тебе чекають медалі, гарного виступу. І це трішки важкувато психологічно. Нагадаємо, чемпіонат Європи зі стрибків у воду розпочався 5 серпня і триватиме тиждень. У медальному заліку першу сходинку поділяють Україна та Німеччина. Спортсмени цих країн здобули по 2 золотих та 1 бронзові медалі. На цьому у мене все. До зустрічі у наших наступних випусках.